От така осіння дорога сьогодні була для мого кемпера. Трошки я тут буксанув, але правда я їхав на задньому приводі. Так для проби трошки газнув, відчував, що буксується. Але в натяжку машина повністю нормально йшла. От туди ми заїхали. Вітаю всіх глядачів мого каналу. Знову продовжуємо тему мінікемпера. Ну, вибачайте, що минулого тижня не вийшло відео зробити, бо трошки були нюанси технічні. Як то кажуть, підвів апарат, там акумулятор розрядився. Відповідно, там і стартер мав проблеми, і дроти силові, коротше кажучи, потягнулося. Одна проблемка потягнула, там деякі нюанси, я вже все зробив. В загальному машина їде, акумулятор другий. Все добре. Ну, сьогодні виїхали трошки вже до води. Як бачите. Ще кілька слів вам розкажу. За цей час трошки я робив деякі роботи з машиною. Дайте, я хвалився, що гарно зробив люк, там все ущільнив. Ну, коротше, це як такий прикол є. Як кажуть, майстер, не робіть краще, зробіть так, як було. От я зробив краще, той весь зазор я заліпив шовним герметиком, відповідно тепер почав люк текти. Бачите, я вже знову пробивав якісь дири, типу дренажні, щоб там щось трохи витікала вода. Так, наступний момент. Що там зроблено? Не знаю, чи буде видно. Покажу. Захист, типу я зробив захист піддона. Не знаю, чи там буде видно. Бо вже, як бачите, їжджу трохи по таких лісах, там палка якась може заскочити, ще щось. То вирішив таки трохи укріпити це місце. Ще, до речі, один момент розкажу. Знімав бак. Там трохи датчик брехав, і я його вирішив підправити, там підігнути той поплавок. Ну, в принципі, майже все вгадав. Десь, думаю, на літрів 5 ще все-таки він бреше. А було десь приблизно 15. Брехні. Ну, коротше, до того моменту, як я знімав бак, я вважав себе культурною людиною. Але щоб його зняти, тим більше потім то все поставити, то це завал. Я вже давно я не був таким некультурним. Але там дуже, дуже важко ті патрубки почіпати, особливо від тої горловини. Заливний і той для повітря. Це завал. Таке місце незручне, що завал. Ну, але в загальному от таке зроблено, таке є. Ще пару слів скажу, бо за цей час, що я їздив, що ще замітив. Коли їдеш по трасі, в загальному нормально. Ну, коли от такі горбочки, якісь там латки на дорозі, це завал. Він такий твердий, той кемпер, що це капець. Хоча тако розібратися, він подивіться, пружини м'ягенькі я поставив. Взагалі він дуже легко амортизує. Але за рахунок певно короткої бази і вузької колії він настільки як козел. Просто скаче на тих ямках. Дуже важко їхати по таких горбах. Якщо плавні отакі ями, от як тут, наприклад, на полі, десь в лісі, то так не відчувається. А різкі отакі латки, горбики, це просто завал. Я не знаю, можливо, ще йдуть руки, напевно, придеться поставити резину трошки вищу, трошки ширшу. Можливо, це трошки буде, може це зм'якшить хід його. Так що от такі нюанси. Так, закипіла вода. Закриваємо. Накриваємо на стіл. Thank you.
пульсує. Задній привід пробує. Що на задньому проїхав. Блін, тут опасне місце. На повний привід пробуємо. Стрьомно, але їде.